перше питання якраз полягатиме в тому, як ви обрали саме місто Львів, ваш підрозділ, для того, аби відкрити рекрутинговий центр, і в якому форматі такий центр працюватиме? Хочу відразу сказати з великою вдячністю меру Львова Андрію Садовому, який завжди нам сприяє, допомагає. І саме там одна з причин – це якраз була абсолютна допомога від місцевої влади. Плюс Львів – це великий центр зараз, в якому знаходиться дуже багато людей. І це, в принципі, дуже позитивне місце через велику кількість тренувальних баз поряд і всієї там інфраструктури, яка потрібна для того, щоб набирати людей. Власне, ми знаємо, що і інші деякі підрозділи теж звертали свою увагу на Львів у такій от рекрутинговій діяльності, відкривали свої центри, знаємо, і третя штурмова, і підрозділи Азову, і бачимо, що зараз батальйон Да Вінчі так само от починає роботу у такому форматі. Які вимоги до новобранців, як саме ви сподіваєтеся, от такий рекрутинговий центр покращить саме набір новобранців до вашого підрозділу? Для нас головна характеристика – це мотивація людей. І люди мають зрозуміти, що чим раніше вони почнуть готуватися, чим раніше вони оберуть свій підрозділ, тим далі буде легше, бо війна не зупиняється, війна не закінчиться. І навіть якщо будуть якісь призупинки, то це тільки на руку ворогу. І весь цей час ми, українці, маємо готуватися, бо для нас це вирішальна битва буде. Яка зараз взагалі ситуація із резервом, з комплектуванням підрозділів? Звісно, те, що можемо озвучувати публічно. Доволі часто і самі військові кажуть, що людей бракує. І зараз загалом в багатьох, скажімо так, вимірах є певні кризові моменти. І, зокрема, там наші західні партнери з боєприпасами зволікають. Але мова ж також не лише про снаряди, але й про людей. Да, людський ресурс дуже важливий, і ви маєте розуміти, що якщо підрозділи добирають людей, це не значить, що там всі загинули або все дуже погано. Насправді, на жаль, є часто поранення, є часто емоційне важке вигорання психологічно у людей, і банально те, що ви чуєте по телевізору, що людей треба, військових треба замінювати, це правда абсолютно. Зараз всі знають, що готується закон про мобілізацію, і особисто для нас важливо було відкрити рекрутинговий центр зараз, щоб ті люди, які хочуть конкретно до нас, щоб ми максимально сприяли тому, щоб люди воювали там, де вони хочуть це робити. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що зробимо все, щоб вони воювали ефективно і з максимальним увагою до їхнього життя і здоров'я. Батальйон «Вовки Да Вінчі» взагалі легендарний. Ми знаємо, що і доволі медійно активний ваш підрозділ. Є дуже багато і відео, і інтерв'ю, і просто показано, як готують, зокрема, військових до вашого підрозділу, як воює підрозділ. Я думаю, що багато хто начуваний і знає, хто цікавиться цією темою. Сергію, а от, власне, чого ви очікуєте від цього закону про мобілізацію? Бо є там певний острах в суспільстві, люди, які там, значить, бояться, що це прямо якийсь репресивний закон буде. От військові, які мотивовані, які такі, як ви, вже не перший рік воюєте, чого від цього закону чекають і які, власне кажучи, моменти, акценти мали би бути там закладені? Хочу сказати, що репресії – це те, що відбувається зараз на окупованих територіях. Репресії – це те, що буде відбуватися, якщо ми не будемо тримати фронт і не будемо звільняти нашу територію, ту, яка вже захоплена, то ці репресії попереду. І для того, щоб їх не допустити, нам треба всім робити щось спільне для перемоги, чоловікам треба брати зброю в руки, тренуватися і бути готовим. Навіть якщо він зараз бачить, що там умовно для нього економічний фронт важливіший, він бачить, як він може там допомагати. Я би не вживав взагалі економічний фронт, ви розумієте, як до чого інформаційний я кажу. Фронт, так само. Фронт є один, у нас всіх один фронт, абсолютно. За що я кажу, що навіть якщо людина собі намалювала інший фронт, то він має бути готовий, що тим, що він не пішов воювати
на східну частину України, на південь, що, можливо, йому доведеться воювати в Києві, в Рівному, у Львові, у Івано-Франківську, ви розумієте. Ворог не зупиниться, у ворога є тільки одна мета – це знищення України, це знищення української нації, і його інше нічого не влаштує. І не розраховуйте на перемир'я, не розраховуйте на переговори, не розраховуйте на паузи. Треба вже зараз брати, готуватися і шукати свій підрозділ, шукати свою зграю і йти воювати. Чому в такому випадку цим підрозділом має бути батальйон «Вовки да Вінчі»? От просто буквально кілька слів. Чому варто обрати ваш підрозділ? Насправді, я не буду казати, що треба обирати конкретно наш підрозділ, да? Бо важливо просто брати зброю в руки і йти воювати, готуватися. Але все ж таки скажу бонуси нашого підрозділу, тому що ми, для нас найголовніше – це людське життя. Ми це доказували багато разів, і ну, це можна подивитися просто по статистиці. Друге – це, що в нас сучасний підхід до війни, що ми намагаємось максимально робити все технологічно і сучасно, і відходимо від радянських шаблонів, да, введення бойових дій. Це можна подивитися по ефективності і по тим задачам, які ми виконуємо. Плюс ми дуже ретельно підходимо до підготовки. У нас підготовку проводять люди з великим бойовим досвідом. У деяких людей цей бойовий досвід вже 10 років. І наразі в нас ще є частина іноземців, які знаходять там з армії Сполучених Штатів, морської піхоти з Британії, з французького легіону і багато іншого, і багато інших підрозділів, там з Австралії навіть. У нас дуже сильна іноземна підготовка є. Звучить переконливо. І, власне, як знайти, от якщо люди зараз дивляться наш ефір, чи подивляться на Ютубі, от куди звертатися, в соцмережі, чи конкретна адреса у Львові, що можете сказати, от як знайти рекрутинговий центр, зокрема, у Львові, і чи звернутися до вас? По-перше, можна знайти наші сторінки «Батальйон Вовки да Вінчі» і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Твіттері. По-друге, можна знайти особисті сторінки, наприклад, мою, Сергій Філімонов, або Аліни Михайлової, або Олександра Япчанки. Тобто, ну, там, тих людей, які, скажімо так, часто з'являються в медійному полі, і до нас звернутися, і ми вас відправимо, покажемо, де, розкажемо, зв'яжемо з відповідними людьми. Тобто, там, адреси ми публікувати не будемо з міркувань безпеки. Розуміло. Ще останнє питання. Ви згадали про такий технологічний, інноваційний підхід до ведення бойових дій. Зрозуміло, що, умовно кажучи, техніка не замінить людей, але у взаємодії навчені військові, які вміють воювати технологічно і сучасно, дають значно кращий результат. Знаємо, що, наприклад, той же Олександр Япчанка розгортав кампанію зборів, донатів на дистанційно керовані турелі для крупнокаліберних кулеметів і так далі. Крім того, про ролі FPV-дронів всі вже начувані, багато хто донатив. На FPV-дрони. Отже, на чому зараз нам варто робити акцент, аби воювати краще за ворога, розуміючи, що потенційно людський ресурс нас кількісно менший, але ми можемо взяти інтелектом і от такими от несподіваними підходами? Якщо ми кажемо за брак снарядів на фронті, то, за які всі знають, то очевидно, що нам дуже сильно треба розвивати FPV-дрони, тому що вони показали свою ефективність на багатьох ділянках фронту, і дуже приємно, що президент каже про перспективність, да, і необхідність розвитку цих систем. Далі турелі – це дуже класна історія, але, знову ж таки, поки їх можна використовувати тільки на вогневе прикриття, тобто про штурмові дії, і це треба, от для цього треба зараз мобілізувати спеціалістів, треба ті люди, які добре розуміються в техніці, у яких є креатив, і на фронті і дуже багато різних історій, з яких ви не згадали, наприклад, дистанційне мінування, платформи для евакуації 300-х і багато-багато іншого. Тобто там насправді це дуже великий
пласт роботи, і дуже багато цікавого ще є, те, що не варто розказувати зараз в ефірі. Але да, зараз я вважаю, що наша головна мета зараз зробити все, щоб у нас були FPV-дрони і реби проти цих дронів, тому що росіяни теж їх дуже активно розвивають. Андрію, дякую за цю розмову, дякую за все, що ви робите для захисту нашої батьківщини. Ну і принагідно запрошуємо усіх охочих, мотивованих наших українців долучатися до батальйону «Вовки да Вінчі». Сергій Філімонов був з нами в ефірі.